Ця стародавня кам'яна гавань захована під Середземним морем. Вважається, що приблизно 2400 років тому її побудував Деметрій І, войовничий македонський цар. Так він хотів зупинити можливе вторгнення його супротивника, правителя Єгипту Птолемея І. Археологи кажуть, що це незавершена військова фортифікаційна споруда. Біля неї планували розміщувати кращі військово-морські кораблі стародавнього світу, готові відбити будь-який напад. Тепер підводна гавань стане новою туристичною визначною пам'яткою Кіпру. На тлі спаду через пандемію уряд має намір залучати сюди дайверів. Це досить новий напрямок. Раніше острів був більше відомий завдяки своїм пляжам і серфінгу. Туристи, а також місцеві відвідувачі зможуть побачити цю вражаючу давню гавань, проплисти над нею, побачити, як вона була побудована, і подивитися на 3 її пірси. Зараз гавань готують спеціально найняті команди дайверів. Вони прибирають водорості і встановлюють показчики. При цьому насолодитися підводним морським життям там навряд чи вийде. Як я вже говорив раніше, це мілководдя. Гарне місце для пірнання з аквалангом. Не впевнений, що це приверне увагу людей, які не цікавляться археологією і просто хочуть попірнати у пошуках морського життя. Втім, дайвінг-туризм для острова все ж не новина. Протягом багатьох років дайвери приїжджали подивитися на уламки парома МС «Зенобія», який затонув у 1980 році в декількох кілометрах від прибережного міста Ларнака. На туризм припадає приблизно 13% економіки Кіпру. Напередодні великого свята Курбан-Байрам жителі села Леватки неподалік Сімферополя прибрали територію, прилеглу до мечеті Кадир-Джамі. Люди, озброєні косами, вилами та граблями, боролися з бур'янами, косили траву, збирали старі гілки та сміття. Місцеві жителі кажуть, спільне прибирання стало доброю традицією ще з часу побудови мечеті. А тепер разом облаштовують територію, щоб зустріти людей на святковий намаз. Мы периодически строился также и субботники, хашары были, помимо тех людей, которые финансовые, и мы сами участвовали. И постоянно у нас субботники проходят, особенно перед Рамазан Байрам, Курбан Байрам, ну и постоянно тоже, чтобы на ближайшем виде содержать наш джами. У нас по плану вот на сегодня предназначен субботник. Этот субботник мы делаем, как бы вот будет наш праздник Курбан-Байрам. Вот, жители наши пришли сюда, наша мусульманская община здесь, мы совместно делаем субботник. Субботник мы делаем все пришедшие от души делаем, чтобы было у нас вокруг мечети, но убрано, красиво было. Хочу сказать только одно, что мы благодарны тем, кто нам помогал в строительстве этой мечети. И мы сами тоже, население, вот Леватки и Чистенькое, трехпрудное, мы еженедельно по 20-25 человек выходили на субботники.